Був Віталій Кварцяний, героєм одного з наших випусків, і він про тебе дуже круто сказав. Ти дивився відос? Да. Якийсь не Зінченко, а Зінченкович якийсь. Зінченковичем назвав. Ні, я на самом деле Віталія Володимировича очень сильно уважаю. Я завжди говорю, то, що тот, хто пройшов, так сказать, роботу вместе с таким тренером, точно не пропадет в футболе. Я бы прізвисько б дали по Олександру Зінченко. Придумайте свою якусь прикольну історію, так, щоб вона нас здивувала, зацікавила.